Ну, на той час, мабуть, не всі розуміли, але зараз ми побачили все, хто така Росія і що вона хотіла, і весь результат від цього. Тому нічого гарного від них не треба чекати. Де ти був 24 лютого? Дома. У Вишневому? Так, да, я був вдома, спав, проснувся від дзвінків тривожних, як то кажуть. Сам не розумів, що коїться. Потім Тобто ти не чув, правильно, що бомблять? Я дуже добре сплю. Я в берушах сплю, тому я не чую. Ти в берушах так, я в берушах сплю? І в маски завжди сплю. Нічого собі. Не знаю, така привичка. І мені подзвонили, сказали, що просипайся. Все почалось, я зразу подзвонив батьку. Він каже, так, все, ми чуємо, все почалось. І потім почав дзвонити друзям, там, хто що як, запитувати, хто що робить, хто що знає. І отак от в цій суматохі все відбувало. Які далі твої були дії? От ти почув, 24 лютого відбулося. Була можливість в тебе як спортсмена знову ж таки покинути територію України і сказати, що там я їду збирати благодійні внески і збирати на ЗСУ, і вже в принципі як багато хто із наших там, до прикладу, артистів просто перебуває за кордоном, збирає гроші і так далі. Ти вирішив лишитися вдома? Так вийшло, що частина нашої збірної виїхала за декілька днів на змагання, потім там в часі там тижня або двох інша частина виїхала, всі повиїжджали, але я і декілька моїх друзів залишились в Києві. Так як я знаходжусь в лавах ВСУ, я не можу виїжджати за кордон просто по моєму бажанню. Але і самого бажання не було. Ми так сконтактувались. Ми згрупувалися з друзями, там, з батьками. І з перших днів ми почали думати, чим займатися, що робити, чим допомагати. І от так от все це